82-річна жителька села Олена Войтова розповідає, востаннє про вовків чула від своєї матері одразу після Другої світової війни. Та зараз, говорить бабуся, в Шарках Деражнянського району всі налякані появою хижаків, які загризли сусідського собаку, не залишивши від нього ні кісток, ні тельбухів. Скулатий, як долоні цього, така, ну як він ставав, знаєте, п'ята така в нього. Вже вовк, що ж, собак ж такого нема. Тільки вовк може їсти, а що? Собака собаку не з'їжджить. О другій ночі в позаминулі вихідні, розповідає жителька Шарків Катерина Симчук, її собаки почали гучно гавкати. Їх у жінки було четверо – великий на ланцюгу, двоє малих та пес, котрий прибився до її обійця 3 місяці тому. Отакий величини, такий, да, отакий собачка був. Ну, це він до мене прибився. Я кормила його, дочка кидала його фотку в інтернет, кидала, каже, може, хто загубив цього собачку, може, хто його де шукає. Той собака, говорить жінка, не сільських людей, бо був наче породистий і великий. Знаєте, які в селі собаки тримають? Дворняги більшість тримають, щоб мало їв. Я вийшла так в шльопанцях, в піжамі, от сюди посвітила фонариком. Ну, нікого я нігде тут не бачила. Коли я виходжу от сюди, от за той заборчик, а там, туди далі за сараєм, отакі калюжі крові. Просто отакі калюжі крові. Одна велика і шерсть собача. І друга отака сама калюжа крові, теж велика така. І слід. Слід отам городом і до закинутої хати. Тут, може, роздерли за сараєм, ну, а там вже десь доїдали. Слід був один більший. Ну, і другий такий трошки менший слід, а один просто великий слід. Катерина подзвонила в районну організацію мисливців і рибалок. Старший єгер Валерій Йолтухівський показує сінник біля порожньої хати на порожній вулиці в Шарках і каже. Ми так і прийшли тут обстеження. Лише сіно і на сіні куски старої порваної куфайки. Я зібрав бригаду мисливців, обстежили всі угіддя, фактично, кров, шарок, всі курчі, перелізки, всі ліси обійшли. Жодних слідів ми не знайшли. За його словами, в районі навіть мисливцям на відстріл вовків не видають ліцензії, бо не лише в районі, а в Хмельницькій області цих звірів немає. У нас немає ні кормової бази, і тим більше немає належних угідь, щоб ті вовки десь могли тут проживати, навіть мігруючи. В Карпатах є вовк, на Донбасі є вовк. Ну, сюди йому йти – це тисячі кілометрів. Віталій Мазур, мисливець Хмельницького з майже 30-річним стажем, каже, позаминулі вихідні якраз був на полюванні. І було нас багато, я не чув від хлопців, тому що циганська пошта в охотників працює дуже сильно. Не чув я зовсім, що в тих угіддях є вовк. Мисливець припускає, то могли бути здичавілі собаки. Я думаю, що тварини, які більш одомашнені, це собаки, бродячі собаки. Катерина Симчук мешкає в Шарках від народження і за свої 57 років, говорить, вовка жодного разу не бачила і не може стверджувати, що саме ці хижаки роздерли її босу. Та, каже, інші селяни вовків бачили. Земляк Василь, він бачив 2 вовки, як перебігали через дорогу на Деражню. А вчора вночі, продовжує жінка, хижак знову був на її обійсті. Щось бігло сіре. Ну, мені здається, якби це вовк, він би мене почув. Сірий отакої ширини, фіст широкий такий, опущений донизу, вушка стоять, і воно навіть не дуже втікало. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.